Росія готується до можливої наземної операції у Сирії проти противників президента Башара Асада. Про це повідомив телеканал CNN із посиланням на джерела у Пентагоні. За даними ЗМІ, Москва вже перемістила до Сирії відповідний контингент і зброю. Голова Комітету Держдуми Росії з оборони заявив, що для посилення сирійських урядових військ у регіон може бути спрямована добровольча бригада. У НАТО вважають, що військові дії Кремля досягли більш небезпечного рівня після нещодавнього порушення російськими винищувачами турецького повітряного простору. У зв'язку з цим турецька МЗС двічі викликала на Килим російського посла. Країни Заходу і Туреччина засуджують військове втручання у сирійський конфлікт на боці Асада. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган закликав створити зони заборонені для польотів у прикордонних із Туреччиною районах Сирії для вирішення проблем біженців.